вчорашній цей поспіх, він вкладається в цю загальну логіку такого міського турборежиму, я б сказав. Так політолог Антон Авксентьєв говорить про вчорашню позачергову сесію міськради. На ній переможець виборів Ігор Терехов за 3 години склав повноваження секретаря міськради, з'їздив подати документи в міськвиборчком і, повернувшись до зали, отримав посвідчення нового міського голови. У порядку денному офіційного представлення мера не було. Першу мерську промову на 8 хвилин посадовець почав українською мовою. Шановні пані та панове. Далі перейшов на російську. Сьогодні, коли мене переповнюють почуття, я говоритиму з вами російською мовою. На думку Авксентьєва, Терехов змінив мову виступу задля підтримання іміджу. Його виборці переважно російськомовні, і він підкреслив, що він знає, що за законом він повинен зараз казати українською, але він хоче перейти на свою рідну мову, такий в нього емоційний тріумфальний порив, і він може собі це дозволити. Це такий жест демонстративного зневажання українським законодавством. Свого часу так робив і Геннадій Кернес, якого Терехов згадував у промові стосовно дуже високопіднятої планки, яку він, Терехов, як, так би мовити, новий Кернес, Кернесозамінник, хоче підняти ще вище. Ця згадка про покійного мера Геннадія Кернеса була єдиною протягом сесії. Політолог Денис Под'ячев вважає, консультанти порадили Терехову почати відмежовуватися від свого колишнього керівника. Тобто, якщо на цьому етапі попередньому предвиборчої кампанії його завдання було зв'язувати себе з ним, то надалі все, він як ракетоносій, постать, образ Кернеса себе вже здійснила, все вирішено. Надалі вже потрібно абстрагуватися від цієї постаті, тобто показувати, що я самостійна фігура і що я вже йду навіть далі. Пролунало те, чого ми, мабуть, не очікували би в Кернеса. Це обіцянка бути на засадах відкритості. Харківська міська рада буде найвідкритішим, а його діяльність – найпрозорішою. Попри цю заяву, до журналістів після вступу Терехов не вийшов. Як не відповідав на прохання про інтерв'ю і попередні 11 днів від моменту завершення голосування. За останні півроку на посадовців Харківської міськради, яких очолював Терехов, склали майже 2,5 десятки адмінпротоколів за ненадання публічної інформації, розповів представник омбудсмена з дотримання прав на інформацію Віктор Барвіцький. Що не дається інформація про премії, надбавки очільників структурних підрозділів. Частина цих матеріалів ще перебуває на розгляді, там суд об'єднав провадження, а по частині так дійсно визнано вину і притягнуто до відповідальності. У своїй першій промові Терехов подякував спостерігачам, які працювали на виборах. Я вдячний усім спостерігачам за виборчим процесом, українським і міжнародним. 5 днів провели у судах спостерігачі громадянської мережі «Опора», вимагаючи перерахунку голосів на 40 дільницях. Вже після оголошення результатів помітили, цифри у протоколах, які доїхали до міськвиборчкому, відрізняються від попередніх. Терехову в них додалося понад 700 голосів. Усі слухання спостерігачі програли. І в нас з'явилася, по суті, така ситуація, коли теоретично можна фальсифікувати вибори і немає дієвого механізму оскарження. Тому що можна скажете, до моменту здачі документації, коли ти бачиш порушення, вже після цього суди не допомагають. І в подальшому це може мати вплив на 10-700 голосів, а то й на десятки тисяч. Зінченко говорить, нині фальсифікації може довести тільки поліція. Там провадження за заявою спостерігачів відкрили. Що вдалося з'ясувати слідчим, чи були допити та чи призначені експертизи у справі, речниця поліції регіону Олена Бараник Суспільному протягом тижня не відповіла. Сам Терехов за годину до прийняття присяги усі закиди про фальсифікації відкидав. Політичним опонентам відповів, суди завершилися і повертатися до цієї теми він більше не буде. Сьогодні у виборах поставлено крапку. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.